Починаємо міський конкурс солістів з фаху баяну та акордеона серед учнів мистецьких шкіл. Склад журі. Голова журі. Заєць Віталій Миколайович. Доцент кафедри баяна та акордеона, заступник декана факультету народних інструментів Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського, кандидат музикознавства. Члени журі: Пелюк Сергій Олександрович, директор комунального закладу Запорізьке музичне училище імені Платона Іларіоновича Майгороди, заслужений працівник культури України. Корнів Олександр Володимирович, викладач-методист циклової комісії «Народні інструменти» комунального вищого навчального закладу «Кам'янський музичний коледж» Дніпропетровської обласної ради. Перша вікова група. Кістень Кирило, Фалоне Мюзер, Лев Колесов, Бугі-вугі. Радно-джазової сюїти номер 1 Микола Сильванський, український танець. Thank you.
Шевченко, «Маленький вальс», Володимир Усачов, «Полька тра-та-та». Арушанян Рафаїл, Олександр Коробейніков, «Сумний акордеон», Роман Важилін, «Іграшки, що ожили».
Диденко Михайло. Михайло Товпеко, маленький вальс. Танець моряків «Яблочко» в редакції Галини Бойцової. Валерій Фоменко – грайливе кошеня. Thank you.
закінчив прослуховування першої вікової групи, оголошується перерва. Друга вікова група. Кижняк Владислав, Сергій Бредіс, п'єса. Олександр Коробейніков, паровозик із Ромашкового. Thank you.
Лишенко Євгеній, Делан Сперші Мюзет, Валерій Фоменко Тарантелла. Іван Яшкевич, сонатина в старовинному стилі, перша частина. Ерік Бувель, Мюзет. Thank you.
Свешніков Тимур, Ганс Хаук, прелюдія, Юрій Шинкаренко, граф ковбоїв. Прелюдія, Олександр Гедіке, Мзінчик. Thank you.
Олексій Жужа – «Прелюдія», Олексій Жужа – «Паровозик Чух-Чух». Лашинський Ілля, Леонід Малиновський, дівочий хоровод, Юбер Жиро, під небом Парижу, в обробці Володимира Дмитрієва. Thank you.
Жданов Євгеній, Олександр Куклін – хоровод, Василь Сорока – веселі моряки. Thank you.
Чернишевський Тимофій. Українська народна пісня «Улітає соколонько» в редакції Миколи Корецького. Михайло Товпеко «Веселі гусі». Передрів Костянтин. Білоруська народна пісня «Перепілонька» в обробці Євгенія Кузнецова. Олександр Куплін на карнавалі. Thank you.
цьому прослуховування другої вікової групи закінчено. Дякую. Оголошуємо перерву. Третя вікова група. Макеїв Павло, Йоган Себастьян Бах, маленька прелюдія ре-мажор, Віктор Власов, клавесин, Борис Тихонов, Карело-Фінська полька. Thank you.
Станіслав, Йоганн Крістіан Бах, Ларгетто, Микола Римський-Корсаков, Політ Джумеля, українська народна пісня «Баламути» в обробці Олексія Онегіна. Thank you.
Чукно Євгенія, Адам Волпі, прелюдія ре мінор, Віктор Губанов, коли йде дощ, Моріс Денуа Андре Асьє, дивертисмент. Thank you.
Максим. Йоган Філіп Кірнбергер. Прелюдія і фуга до мажор. Українська народна пісня «Садом, садом, кумасенька» в обробці Азарія Іванова. Роман Бажилін. Чекання. Thank you.
Василенко Іван, Йоган Себастьян Бах, Куранта, Муцио Клементі, Сонеттина, Соль мажор, перша частина, Євгеній Дербенко, Роктаката. Опустите ручки, левую, правую, опустите. Опустите руки. Выдохните воздух, спокойно.
Барковський Дмитро, Йоган Себастьян Бах, триголосна інвенція номер 15 сімінот, Олександр Пожарицький, зоряний вальс, Михайло Товпеко, музичний момент. Thank you.
Денщиков Всеволод, Йоганн Себастьян Бах, органно-хоральна прелюдія фа мінор, Домініко Скарлатті, сонатіна фа мажор, Генрік Кузняк, регтайм. Thank you.
Прелюдія та фуга до мінор. Микола Різоль «Між крутих бережків». Євгеній Дербенко «Гумористична сонатина номер 3». Thank you.
Конкурс випросуковування завершено.